Знімальна група «Файного ранку» у Чорткові. Ми знаходимось у будинку сімейного типу, де сестра Йосафата самотужки виховує 9 дітей. І хто спить, в тому той росте і скоро піде в школу. Хто хоче в школу? Я! Поки для найменших Юрій та Андрійка зараз тиха година, зі школи саме повертаються старші діти. Ми сьогодні вчили на швидкість читати і сьогодні 8 з читання. Я вчила букву А. Ну і так і Б. Я люблю з мамою гуляти. Гуляти по місту? Всюди. Всюди? А подорожувати любиш? Люблю. Крім сестри Йосафати, у будинку є ще кухарка, а також вчителька, яка виконує з дітьми домашні завдання. В загальному з ними вчитися легко, але так, як всі діти. Інколи бувають нечемні, інколи чемні, слухаються. Ну, в загальному легко. Діти на випередки діляться емоціями, розповідають про свої вміння. Проте так було не завжди, каже Світлана Миколаївна, вона ж сестра Йосафата. Забравши з притулку дітей у цей будинок, одразу відчула наслідки інтернатівського виховання. Дітям відразу сподобалося, бо діти були в інтернаті, і дітям відразу будинок сподобався, що він круглий, і тут немає кутів, нема де ставити в кут. За освітою сестра Йосафата – психолог, тому методи виховання у неї інші. Піти в кімнату і подумати, чому ти саме так зробив, чи когось обідив, чи старше домашнього не зробив. Подумати і дати відповідь. Ну, стараємося спілкуватися. Спілкування – головне, чого вдалося навчити дітей після інтернату. Їх навіть не запитували, що вони хочуть одягнути, а не то ж мотає вчинків. І вони не вміли висловлювати свою думку, своє бажання, а тепер вони вже вчаться. Тяжко їм говорити по черзі, на спільні вечері домашні, і вони говорять по черзі, як прийшов день, то деколи приходять такі маленькі балаганчики, бо вони хочуть всі. Особливо, якщо день був активний, то всі хочуть щось розказати, поділитися. Свою місію сестра Йосафата називає покликанням в покликанні. Бажання допомагати іншим відчула ще навчаючись в університеті. Під час написання дипломної роботи жінка спілкувалась із кризовими сім'ями. А коли діти з однієї з таких сімей потрапили у притулок, пообіцяла, що не залишить. І дотримала слова – забрала їх з інтернату. Потім була мама… Молода мама 20 років, яка одну дитину лишила в малютці, другу дитину народила, і мені подзвонила годину після пологів, що я народила. І я знала вас? Так. І треба було їй допомогти, я її забрала з дитиною з роддому. І думала, що я їй просто допоможу, якось навчу її біля дитини. Але вона себе не могла асоціювати з ім'ям мама. Ця жінка втекла, залишивши немовля. Його братика сестра також усиновила. І з появою інших дітей прийомна сім'я перетворилась у будинок сімейного типу. Крім суто бюрократичних, виникли ще й побутові проблеми. Перше шукали приміщення, це все допомога владика Дмитро Григорак, то за його фінансової допомоги і ініціативи. Щоб придбати будинок, який би був зручності для дітей. Ми так і розраховували на початку на 10 дітей. А фінансування, які фінанси це допомогла? Єпархіальні. Так. Українська греко-католицька церква. Держава нічого не виділяла? На придбання будинку – ні. Сестра зізнається, чимало людей допомагають, підтримуючи як морально, так і матеріально. Але буває, що наштовхується на нерозуміння та осуд. От коли ще було троє дітей, ми їздили на паломництво Меджугор'я. І коли виробляли документи, то місцеві жителі побігли в соціальну службу і казали, що я повезу дітей за кордон продавати на органи. Та найголовніше для неї те, що для дітей вона просто мама. Так, її називають і молодші, і старші. Бог захотів, щоб я була мамою, не маючи досвіду фізичного народження.
бо всі дітки мене кличуть мамою, і я вже свого життя не уявляю без них. Сім'ям, які хочуть усиновити дитину, сестра Йосифата радить налаштуватися на довгий і нелегкий шлях, який пройшла й сама. Вже на вулиці, проводжаючи нас, вона показує ялинку, яку садили разом з дітьми. Щороку дерево росте та міцніє, як і їхня дружня родина.